Усе починається зі звичайної перевірки. Патрулюючи вулиці Умані, копи помічають сірий Міцубісі, який порушує правила. На вимогу зупинитися кермувальник навпаки додає газу і починає тікати. Перегони тривали б довго, але задиркуватий водій утнув таке, чого від нього точно не чекали. Він зупинився, витяг пістолет і направив на копа, а далі, як у справжньому бойовику, починається сутичка з працівником поліції. Було помічено автомобіль Міцубісі Лансер 10. Який порушив правила дорожнього руху. На законну вимогу працівників поліції вищевказаний автомобіль не зупинився. Потім під'їхав до будинку, вулиця Білогородівська, 3. Я підійшов до автомобіля, відкрилися двері зі сторони водія. Я відчув різкий удар в область голови. Потім водій автомобіля наніс мені удар тупим предметом, металевим, схожим на зброю, в область руки. Пораненого патрульного та навіженого водія колеги копа негайно везуть до лікарні. В правоохоронця діагностують закритий перелом руки. Закритий перелом основи другої п'ясної кістки під знаком питання. Закритий перелом кістки трапеції. Тим часом навіжений Шумахер проходити тест на алкоголь категорично відмовляється, поводиться зухвало, лається та погрожує копам. Лиш послухайте своїм татком і адвокатом. Дініс! Ви освітуватися будете чи ні? Продувати буде? Нічого підписувати, нічого не буду. Все. До приїзду мого адвоката я нічого не буду робити. Ждемо адвоката, ждемо моїх родителів, ждемо до молитви. Понятно чи не понятно? Я з моїм старим говорив. Хто там старим? Хто тобі розкаже? Я понял. Погрожує. Що не погрожує? Погрожуєш своїм батьком, так? Ти не дивися туди, я тобі просто кажу. Понял? Чому навіжений кермувальник сірого Міцубісі тікав від поліції? Знімальну групу чоловік запевняє, алкоголь не вживав, а копи, мовляв, самі приїхали до нього у двір. І ви тільки послухайте, просто так напали на бідолашного водія. Виходжу з своєї машини, в мене начинають героїчі, що я тобі обіцяю, я тебе знайду, я тобі гарантую. Братан, ти гуманіст, ти живеш. Дуже кругло, поняв. Вони будуть відвічати кожен по заслугам, кожен. Я вам відвічаю, кожен. Я не пивно, що це нормально. А хто мене трогав оце, хто приймав, я вас знайду. Не здирвайся, присядь. То, що ви мене оце так зупили, до зустрічі. Я вам говорю. Хто з ким зустрічатиметься і кого каратиме, з'ясовуватимуть правоохоронці. Вони вже відкрили кримінальне провадження. По даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею 345 частина 2 Кримінального кодексу України. Водія затримано в рамках статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Тепер шаленому Шумахеру доведеться відповідати перед законом не лише за порушення правил дорожнього руху та втечу, а ще й за напад на працівника поліції. Якщо його вину доведуть, зухвалий хлопець наступні 5 років може провести за ґратами, і там батьків не буде.